Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишева. Щоб увесь світ почув, ситуацію на Донбасі розглянули в ООН. Про що розповів український президент із трибуни Генасамблеї. Похвилинно у ГПУ заявляють, що з'ясували, хто, як і коли віддавав накази розстрілювати Майдан. Але є одне але. Яке? Мітинги замість навчання. Працівники і студенти Одеського медуніверситету знову протестують. Чому під американським посольством? Вперше в історії Генасамблея ООН сьогодні комплексно в усіх нюансах розглядає ситуацію в Україні. Для того, аби це питання внесли до порядку денного, вітчизняні дипломати билися кілька років. Які меседжі у промові Петра Порошенка з ООНівської трибуни, розповість Дмитро Анопченко. Підтримка України в ООН величезна. На засіданнях Ради безпеки, коли мова заходить про Донбас або Крим, Росія або у меншості, або дуже часто взагалі наодинці. Але в Радбезі у Москви є важіль і серйозний – право вето. Тому для України настільки важливим є цей альтернативний ООНівський майданчик – Генеральна асамблея, яка однозначно підтримала Київ ще у березні 14-го, реагуючи на окупацію Криму, яка третій рік поспіль схвалює Кримську резолюцію, визнаючи Росію державою-окупантом. Тож, для сьогоднішнього виступу із трибуни на це засідання прилетів особисто президент. Український народ не збирається відмовлятися від своєї здобутої дорогою ціною незалежності і ставати на коліна перед агресором. Російська агресія закінчиться, як тільки кремлівське керівництво вирішить її зупинити і вивести свої війська з території України та повернути контроль над українсько-російським державним кордоном тим, кому він належить. Що цікаво, питання, яке розглядають сьогодні, вдалося включити до порядку денного Генасамблеї восени 18-го. І щоб це стало можливим, кілька минулих років билися із бюрократичною машиною. В ООНівських кулуарах кажуть, день сьогодні вдалий. Окрім українського засідання, немає інших значних подій, тож всі прийшли до великої зали. І виступити самим, і послухати. І використовуючи цю можливість, президент просить світ підтримати реформу Радбезу, обмеживши Росію. Що може зробити міжнародна спільнота щодо Росії? У 39-му році за свою агресивну поведінку Москва була виключена з Ліги націй. Правильний і виправданий хід. Можливо, настав час поставити Росію на місце. Почати з позбавлення її права вето, принаймні, коли йдеться про питання російської агресії проти України. Ще одна конкретна пропозиція – прискорити формування миротворчої місії для Донбасу. На думку президента, це може стати вирішальним фактором для налагодження миру в регіоні. Створити і направити на Донбас технічну оціночну місію Порошенко, як очікується, попросить генерального секретаря ООН. Їхня зустріч тет-а-тет має відбутися в ці хвилини. Сьогодні я привіз із собою звернення до генерального секретаря ООН з проханням тиснути на Москву для звільнення українських моряків. Його підписали тисячі українців, і я виступаю від імені їх усіх. Ми щиро розраховуємо на вашу підтримку. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, американське бюро телеканалу «Інтер». Майбутні відносини України та Євросоюзу залежатимуть від влади, яку обере країна. Проте закріплений у Конституції курс на євроінтеграцію допоможе не зійти із західного шляху. Детальніше про дискусію у Європарламенті розкаже Олена Абрамович. Український Євромайдан – це персональна історія не лише для мільйонів українців, але й для провідних європейських політиків. Згадати, як усе було, і подумати, як бути далі, вони зібралися у стінах Європарламенту. Хтось розповідав, як його вразила алея Героїв Небесної Сотні. Інші – про європейські прапори в руках демонстрантів. Я був у Вільнюсі на тому саміті, коли Янукович не хотів підписувати угоду про асоціацію і був здивований побачити молодих людей, які вийшли на Майдан наступного дня. Як пізніше тисячі людей виходили на вулиці під європейським прапором. Після Революції Гідності угоду про асоціацію врешті підписали. І хоч темпи її втілення не дуже задовільні, Україна за останні роки виповнила річні плани лише наполовину, похвалити Київ є за що, кажуть європейські політики. На мою думку, прогрес у реформах, таких як децентралізація, державне управління, були суттєвими. Зміна законодавства щодо банківської системи, охорони здоров'я, пенсійна реформа – усе це в процесі. І я погоджуюсь зі словами колег, що це зовсім інша країна, порівняно з 5 роками раніше.
Незважаючи на напругу, незаконну анексію Криму Росією і військову агресію на сході України у поєднанні з гібридною війною та кампаніями дезінформації, ми спостерігаємо значний прогрес у реформах та демократичній консолідації. Іноді ми нехтуємо тим фактом, у яких умовах Україна проводить реформи. Українцям варто дуже серйозно поставитись до майбутніх виборів, як президентських, так і парламентських, вважають євродепутати. Популістичні сили можуть сповільнити реформи. І якими будуть відносини Києва і Брюсселя? Після цього спрогнозувати важко. Зараз жодна зі сторін не готова зробити рішучий крок уперед, але угода про асоціацію – динамічний документ. І з розвитком ЄС і так само України вона може змінюватися. І шлях України зрозумілий, враховуючи, що вона закріпила в Конституції євроатлантичну інтеграцію, хоча для цього треба ще багато зробити. У травні громадяни Євросоюзу теж обиратимуть новий парламент. І майбутні відносини між Україною та ЄС великою мірою залежать від того, яким буде Європарламент і чи знайдеться там багато друзів України. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Винні у розстрілах на Майдані встановлені. Майже 1000 томів на столі у генпрокурора – це лише 10-та частина зібраних доказів, про це заявив Юрій Луценко. Слідчим вдалося похвилинно встановити, хто і як віддавав накази на штурм та розстріл активістів. Це президент-утікач Віктор Янукович та тодішні очільники МВС та СБУ Захарченко та Якименко. Все це робилось у тісній співпраці з російськими силовиками, фактично під їхнім кураторством. Янукович, Якименко та Захарченко були на постійному телефонному зв'язку з головою ФСБ та президентом Росії. Всі ці стоси матеріалів ГПУ вже готово передати до суду, але на заваді законодавча колізія, як пояснив Юрій Луценко, народні депутати так і не подовжили повноваження його відомства у цій справі. Уже навіть завершені справи з досудовим розслідуванням, порядку, які було надано дозвіл на заочний характер досудового слідства, не можуть бути передані до суду без окремого уточнення законодавства Верховної Ради України. Такий закон був розроблений народними депутатами, пройшов від профільний комітет Верховної Ради, але на останньому пленарному тижні не набрав достатньої кількості голосів для включення до порядку денного. Я як генеральний прокурор даю гарантію, що відразу після прийняття відповідного рішення Верховної Ради підпорядковані Генеральному прокурору підрозділи у чіткій відповідності до законодавства передадуть справи на ознайомлення і до суду. Роковини трагічних подій на Майдані – головна тема і на сьогоднішньому засіданні Кабінету міністрів. Там згадали про втрати України через російську агресію та визначилися із тим, якою буде допомога учасникам Революції Гідності у цьому році. Деталі знає Лариса Зубенко. Сьогоднішнє засідання уряду Володимир Гройсман розпочав із хвилини мовчання за загиблими під час Революції Гідності. Прем'єр нагадав, що боротьба України за незалежність досі не закінчилася. Сьогодні я би хотів щиро розділити з родинами ту велику біль, яку вони проносять крізь руки, втрати рідних і близьких. Але хочу сказати, що у кожного українця в серці теж є розуміння і біль цих величезних втрат. Боротьба за незалежну, успішну державу триває і досі. Нас намагаються знищувати, намагаються заволодіти нашими територіями, але це неможливо. Неможливо перемогти правду, волю і той дух, який мають сьогодні українські війни. Через анексію Криму та військову агресію на Донбасі Україна втратила 115 вугільних шахт та 30 підприємств оборонного комплексу. Більшість потужностей знаходяться на території ОРДЛО та тимчасово підконтрольні бойовикам. Анексія Криму та окупація частини Сходу України призвела до скорочення ВВП у 2014 році майже 7%, у 2015 році майже 10%. Інфляція у 2014 році становила 25%, у 2015-му перевищила 43%.
Через анексію Криму Україна втратила 80% нафтогазових покладів у Чорному морі, значну частину портової інфраструктури. Головне не забувати про криваві лютневі події 2014-го, впевнені у Міністерстві культури. Там вже мають проєкт Національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні. Автори – українські архітектори. Крім того, на узбережжі Дніпра незабаром зведуть музей Революції Гідності. Не забули в уряді і про соціальне забезпечення учасників Майдану. В минулому році їм достроково виплатили грошову компенсацію. Цього ж року герої Майдану отримують від держави квартири, обіцяють в Кабміні. Треба зараз підсилювати напрямки і соціальної реабілітації. Самі родини героїв будуть визначати, де купувати ці квартири, якою там ціною, але я так в середньому говорю. То це ще один крок по вирішенню цих величезних проблем. Тобто для нас це є дуже важливим, і ми будемо рухатись далі і підтримувати, і постійно бути в діалозі, я наголошую, не під дату, а в постійному режимі спілкуватись, зустрічатись, розуміти проблеми, допомагати їх вирішувати. Дуже важлива постанова пункт 4.18 про забезпечення житлом членів сімей загиблих учасників Революції Гідності, а також тих, хто стали інвалідами першої, другої групи внаслідок подій на Майдані. На цю програму виділяється в бюджеті порядка 25 мільйонів гривень. Це дозволить близько 20-25 квартир надати членам сімей загиблих і постраждалим учасникам Революції Гідності. Також важливо завершити слідство щодо розстрілів на Майдані, впевнені урядовці. Там готові всіляко сприяти правоохоронцям, аби покарати винних у сотнях скалічених життів. Лариса Зубенко та Сергій Коваль. Подробиці телеканал «Інтер». Одного українського військового поранено сьогодні на Донбасі. Бойовики відкривали вогонь по наших позиціях 9 разів. Майже всі обстріли із заборонених калібрів. Армійці змушені давати відсіч. На опорних пунктах біля окупованого Донецька працює Руслан Сміщук. Приморський напрямок – один із небезпечних секторів зони проведення операції об'єднаних сил. Проте на різних ділянках фронту ворог діє дуже по-різному. Під Красногорівкою та Мар'їнкою – це більш підступна тиха війна. Ворог зараз застосовує роботу снайперів в основному. Тобто в них є підготовлені снайпери, тобто явно не прості люди з одним роком підготовки. Також випадки роботи диверсійно-розвідувальної групи. Так, сьогодні захисники Мар'їнки прощаються із загиблим побратимом. Одна із ворожих груп кілька днів тому розстріляла з протитанкового комплексу автомобіль армійців. Прощаємося з нашим побратимом Русланом Кондратюком. Поверталися з виконання завдань, автомобіль, якому не пересувалися. Був бойовиками знищений з Птура. Сучасні Птури, оскільки наші військовослужбовці намагалися знайти якийсь мідний дріт, тобто подивитися, яка система керування, тобто немає такого. Птури третього покоління. А от що ближче до Азовського моря, то активнішими стають бойові дії. Супротивник застосовує різні системи озброєння і дуже щільно. Ну, от РПГ прилетіло, і всі утягнуті, всі три. От цих два. В один день прилетіло, ну то раніше. Бойовики також застосовують гармати та міномети. Так, за останні декілька діб кількість ворожих снарядів та мін, які падали на українські позиції, сягнула за сотні. На фронті відчутне напруження. Активні дії його більш починаються ввечері після 17-ї години. Тоді вже, коли місія ОБСЄ від'їжджає до своїх пунктів, там дислокація якби від'їжджає вже з цих районів і починаються вже повномасштабні обстріли. Не жаліть боєприпаси, в повному обсязі обстрілюють нас. Саме про це командуючий ООС сьогодні розказав американським дипломатам та офіцерам. На Донбас з офіційним візитом прибула американська делегація, в тому числі сенатор Джонні Ернст та посол США в Україні Марій Йованович. З Донбасу Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер». Держзамовлень практично немає, на податки йдуть майже всі прибутки. Розвиватися немає за що. Про такий стан справ на підприємстві заявляють працівники конструкторського бюро «Південне». Який вихід із цієї ситуації? Про це у наступному матеріалі. Держпідприємство «Конструкторське бюро Південне» цьогоріч відзначає 65 років. Гігант космічної галузі у минулому сьогодні практично не має замовлень і працює на покриття податків. Ми завозимо для государства серйозні
машины, которые будут работать и на оборону, и на Украину будут работать. Угу. И в то же время мы одновременно должны до 40% оплачивать стоимость. Я считаю, что это не по-хозяйски. Ну и еще один вопрос. 75% чистой прибыли надо платить в бюджет. Это, конечно, безобразие. Мало что будет, что надо будет еще уплатить еще дивиденды. И тарифы, и дивиденды. И... Ну, да. То есть, получается, на развитие денег у госпредприятий, по сути дела, нет. У конструкторському бюро сподіваються на відновлення проєкту будівництва космодрому в Бразилії і на те, що Верховна Рада нарешті послабить податковий тиск. По допомогу звернулися до народного депутата. Коли заїжджаєш на ваше підприємство, смотриш і смотриш показателі, то душа радується за вас. Вміняємо політика государства повинна бути, допомога по налогам і, звісно, потрібно відновити кооперацію по космодрому. І ми будемо відновлювати це, і ми будемо добиваться того, чтобы космическая отрасль была флагманом. Это лицо страны. Вот это как раз та национальная идея, на базе которой можно показать, что Украина – это не просто аграрная страна. Молоді спеціалісти, які прийшли на зустрічі з народним депутатом, говорили про необхідність спростити процедуру отримання квадратних метрів. Як це зробити, виклали у законопроєкті, який самі ж розробили і передали Юрію Бойкові. А ще промисловці просять поклопотати про зменшення тарифів на газ. Які будуть ваші дії по відношенню до тарифів на газ для населення? Всім відомо, що вони неадекватні і тримати на субсидії подавляюче більшість плательщиків як-то неправильно. Смешать 15 миллиардов своего газа по 2,5 тысячи гривен, 15 миллиардов закупочно, он там будет по $250. Вот их смешать, сделать единую цену. Сегодня по расчетам это там максимум, верхний предел это 4900 гривен. И вот по нему продавать и населению, и коммуналке, и промышленности, и с него насчитывать субсидии. Потому что все остальное это не поддается никакой логике. Турбує людей іще одне важливе питання – коли закінчиться війна на Сході? Юрій Бойко переконаний, досягти миру можна лише шляхом переговорів. Освободити пленних, щоб розвести вооружение, затем перейти до політичних питань. Я не бачу, там говорять, що ми там якісь-які там з сепаратистами, з терористами переговори. А як інакше? А як? Кто с ними может договориться? Как вы? Это же наша территория, это наши люди. Мы потеряли 7% территории. Ее надо возвращать, останавливать убийство. Помолитися за мир та пом'янути тих, хто віддав життя під час війни на Донбасі, Юрій Бойко заїхав до Свято-Троїцького собору. Тут народний депутат взяв участь у панихиді та поставив свічки. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Дніпро. Юрій Бойко – лідер президентських рейтингів у Харківській області. Про це свідчать результати соцопитування компанії «Сітаргет». Ось які дані отримали соціологи. Якби вибори президента відбувались найближчої неділі, то майже 30% виборців Харківської області з тих, хто піде голосувати, віддали б свій голос за засновника опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка. Від нього значно відстає Володимир Зеленський. Він на другому місці і має ледь більше 20%. Юлія Тимошенко на третьому місці і має 11% голосів. Четверта позиція – близько 9% у діючого президента Петра Порошенка. Замикає п'ятірку лідерів рейтингу Анатолій Гриценко. За нього у Харківській області готові проголосувати 7% виборців. Не хоче мерія, зроблять активісти. Обурені харків'яни сьогодні спробували влаштувати пропуск у метро за старими тарифами. Чому міська влада відмовилася виконувати рішення суду, який скасував подорожчання проїзду, розкаже Світлана Шакера. Від сьогодні за рішенням суду харків'яни мали оплачувати проїзд за старими тарифами, але проїхатися у метро по 5, а в тролейбусах і трамваях по 4 гривні було неможливо. Чиновники провели закрите засідання виконкому, кажуть, обґрунтування рішення суду ще не бачили, але вже вважають його політичним. До того ж, перелаштувати назад систему дуже важко. Навіть фізично для електротранспорту заказати разові білети. І в Харкові їх не печатають. Метрополітену не можна вночі просто взяти, переключитися. Підготовка до переходу тарифу проходить за кілька тижнів до того, готовлять всю систему, її перезагружають вночі, тестують, готують. Після обіду обурені активісти із рішенням суду в руках спускаються у підземку. От рішення суда. Проїзд в Харківському метрополітені стоїть 5 гривень. І взимання метрополітеном плати свише 5 гривень, тобто 8 гривень, це є нарушенням закону. Та термінали за 5 внесених гривень квитки не видають. Тоді активісти рушають до турнікетів.
Я плачу 5 гривен и прохожу в метро за 5 гривен. Нет, пожалуйста, платите за проезд. Проходите. Пожалуйста, выйдите. Вот Уклава сюда. Проходите за 5 гривен, пожалуйста. Проходите по 5 гривен. Співробітники метро кажуть, ніяких вказівок не отримували і викликають поліцію. Вчора було рішення суду. От постановлення, копія постановлення. Обезпечте мені, пожалуйста, виконання рішення суду. Після цього протестувальники поїхали до керівництва метрополітену. Там на них уже чекали і далі дверей не пустили. А ви хто? Та я тут стою просто. Ви стоїте просто? Да, просто ви мені препятствуєте попасти к руководителю? Це не я, це турнікет. Ситуацією щодо невиконання рішень суду зацікавилися в прокуратурі. Тарифи мали бути такі, як до підвищення цієї ціни. Однак рішення не виконано, як це є складом злочину. Підозрюваними у цьому кримінальному провадженні можуть бути посадові особи Харківської міської ради. Хто саме, це вирішить слідство, будуть зібрані докази. Після протестів харків'ян у мерії пообіцяли подумати про диференціацію тарифів, щоб для людей, які їздять більше, були знижки. Проте, коли їх запровадять, не уточнили. Активісти ж не здаються. Завтра біля мерії збираються знов, а на суботу готують марш злих харків'ян. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків. Виконати рішення суду щодо тарифів вимагає голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світична. Впевнена, що постанову можна оскаржити у законний спосіб. А от за невиконання передбачена кримінальна відповідальність. Про це йдеться у заяві, яка з'явилася на офіційному сайті облдержадміністрації. Активістів Юлія Світлична закликала проводити мітинги, не порушуючи громадський порядок, і додала, що перш ніж розпочинати кампанію із підвищення тарифів, доцільно було провести аудит роботи комунальних підприємств та зробити все, аби вартість проїзду не підвищувалась. Підвищення соцвиплат, гідні пенсії та зарплати, монетизація субсидій і пільги для учасників війни обговорювали сьогодні на регіональному засіданні Соціальної ради України у Харкові. У дискусії взяли участь народні депутати. За підсумками розмови ухвалили резолюцію, з якою звернуться до керівників країни. Сегодня более 100 лидеров общественных организаций Харькова создали социальный совет Харьковской области, подписали обращение к премьеру, к президенту с требованием срочно разобраться с тарифной политикой, понизить тарифы, реструктуризировать задолженность людей, потому что люди не в состоянии платить сегодня. В условиях, когда постоянно находятся за границей более 3 миллионов человек, а на сезонные заработки уезжает до 9 миллионов человек, ну, включая этих 3 миллионов. И мы понимаем, что значимая часть из них – это молодежь, а в статистике безработных 20% – это молодежь. Говорить о какой-то стратегии помощи тем, от кого зависит будущее нашей страны, не приходится. Конвой сумління. У Туреччині відбулася конференція, на яку зібралися парламентарі з понад півсотні країн світу. Україну представляла нардеп Ольга Богомолець. Вона розповіла про агресію Росії, її наслідки, ситуацію в анексованому Криму та на Донбасі і закликала присутніх приєднатися до Міжнародної асамблеї матерів, яка відбудеться у травні у Києві. І черговий пікет студентів Одеського медичного університету. Цього разу вони мітингували під посольством Сполучених Штатів. До акції протесту приєдналися також і викладачі вишу. Чого вимагали, знають мої колеги. Вимагали від міністерства замінитися. Сотні студентів, викладачі та громадські активісти. Черговий мітинг проти об'єднання Одеського та Кримського медичних університетів цього разу відбувся біля посольства США. Більше ніж 8 місяців вже існує це протистояння між громадянкою Сполучених Штатів Америки СУПРУМ і нашим університетом. Бо збройне захоплення університету, були поламані, вибиті шибки, двері, вікна. Це було все, що ми пережили. Ми просимо від уряду Сполучених Штатів Америки допомогти нам вжити заходи і посприяти тому, щоб громадянка США СУПРУН припинила свої беззаконні дії на території України.
Через спроби об'єднати заклади в МОСі й досі не підписали цьогорічний кошторис Одеського університету. Відтак міська влада може відключити в гуртожитках воду та електрику, а студенти ризикують залишитися без стипендій. Сьогодні вже 20 лютого, але до сих пір Міністерство охорони здоров'я, як центральна виконавча влада, не підписало кошторис на поточний рік. З січень цього року був аванс і була стипендія. Заробітну платню не сплатили, і за лютий стипендія теж під загрозою, тому що до сих пір ще немає підписів кошторису. Ще більша загроза – це те, що відключать енергопостачання, водопостачання, і зупиниться весь університет. Студенти всі обеспокоєні цією проблемою, так як стипендія є основним істочником доходу для багатьох із них. За ці гроші багаті студенти оплачують проживання в общежитиях, питання, проїзд. Окрім проблем побутових, майбутні зміни у виші можуть спричинити і проблеми юридичні, зокрема у студентів за кордону. Новий диплом на батьківщині можуть не визнати, запевняють активісти. Студенты Одесского медицинского университета сегодня приехали к посольству Америки также заявить о том, что они против слияния двух университетов. Почему? Потому что завтра непонятно, будет ли котироваться диплом объединенного университета с крымским, будет ли он приниматься в других государствах и так далее. Загалом в Одеському медичному університеті навчаються майже 3 тисячі студентів-іноземців. Серед них є Алмасал. 6 років тому він приїхав до Одеси з Йорданії. Зізнається, лікар для нього більше, ніж професія. Батьки хлопця теж медики, тому й вирішив продовжити династію. Однак чи вийде тепер стати лікарем на батьківщині, хлопець не знає. Тому що коли ми поступали в Одеський медичний університет, біля наша сторона признала цей диплом. Именно Одесский медицинский университет. А сейчас, если будет новый вузов, они не признают брать диплом. Свої вимоги протестувальники передали до посольства. Студенти зізнаються, продовжуватимуть пікети, поки їх не почують. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер. Медреформа зависає. У сільських амбулаторіях і ФАПах не можуть нормально запустити електронний облік пацієнтів, бо комп'ютери там, якщо і є, то працювати з необхідними програмами вони не здатні. Як вирішують проблему, про це далі. Це районна лікарня у селі Червона Слобода на Черкащині. 8-й рік поспіль заклад посідає в області перше місце за якістю надання послуг. Тут і діагностують, і лікують, і пологи приймають. У цьому медикам неабияк допомагає сучасне обладнання. Заступник головного лікаря проводить екскурсію зразковим пологовим відділенням. Особливу увагу звертає на обнову лікарні – неонатальний стіл для малечі. Це унікальне обладнання у лікарні нещодавно придбали коштом Державного фонду соцекономрозвитку. Гроші допоміг вибити куратор закладу нардеп Сергій Рудик. У мене мала, коли народжувалася, були аналогічні проблеми. Я на власні очі бачив, в чому необхідність в цьому апараті. Як тільки з'явилася можливість, подав відповідні пропозиції. Попри реформу медицини, деякі заклади, особливо в глибинці, досі потребують спеціалізованого медобладнання. Даються в знаки десятиріччя тотального безгрошів'я. Завідувач амбулаторії села Леськи Аліна Дем'янченко показує свій денний стаціонар. З електронним обігом пацієнтів, каже завідувачка, справжня біда. У кабінеті сімейного лікаря принтер і комп'ютер середини 2000-х. Усе принесли з дому. Є вимоги до техніки, особливо комп'ютерів. Потрібно не менше 2 гіга оперативної пам'яті. Тут одиниця, це 2000-ні роки. Тобто, відповідно, ми вже їх як могли ремонтували. Сучасна оргтехніка для сільських амбулаторій наразі заповітна мрія. Але сьогодні і вона частково збулася. Сергій Рудик передав закладу 2 комп'ютери та новенький принтер. Такими комплектами сьогодні оснастили всі амбулаторії та ФАПи у Черкаському районі. Гроші на техніку нардепу знову довелось вибивати в фонді соцекономрозвитку. Хоча це має відбуватися автоматично, без втручання ззовні. Їздиш особисто, дивишся, чого бракує, і підказуєш тим фахівцям в Міністерстві охорони здоров'я чи в Кабінеті міністрів, що вибачте мені, десь там той Київ далеко, чи десь обласний центр далеко. От, зайти в ходяки, подивіться на власні очі те, що відбувається. Тому, власне, народний депутат-мажоритарник робить ту роботу, допомагає, я так розумію, людям, які мали б це робити за своїм родом діяльності. Тож список необхідного обладнання для сільських амбулаторій та ФАПів дещо зменшився, але все ще залишається дуже великим. Ігор Махов, Ігор Овсієнко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область.
Виплатити зарплатню та відновити повноцінну роботу Шостківського заводу «Зірка» вимагають його працівники. Або ж погрожують перекрити траси міжнародного сполучення. Я нагадаю, люди вже більше року не отримують зарплати та звинувачують у розграбуванні підприємства його топ-менеджмент. Сьогодні на Сумщині побував очільник комітету Ради з питань соцполітики. Сергій Каплін вважає, що роботі заводу перешкоджають свідомо. Саме через бездіяльність керівництва призначене у злочинний спосіб «Укроборонпромом» це підприємство занепало, і це підприємство сьогодні фактично знищується. Люди вийшли за захист своїх законних конституційних прав під заводу управління і висунули ультиматум. Якщо до 4 березня не буде погашена заборгованість і не буде надано чіткого плану відновлення роботи підприємства, люди готові перекрити трасу Київ-Москва, Київ-Варшава, Київ-Одеса. Шостий апеляційний суд столиці відкрив провадження проти президента України Петра Порошенка. Позов ініціювала лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Вона звинувачує чинного главу держави у використанні службового становища заради здешевшення агітації. Це, за словами представників «Батьківщини», нівелює рівність його з іншими кандидатами. Тож представники Петра Порошенко надають суду докази того, що усі послуги він оплачує так, як і інші претенденти, через власний виборчий фонд. І сьогодні ж у команді Петра Порошенка відповіли на звинувачення лідерки «Батьківщини», яка вчора закидала штабу БПП підкуп виборців та маніпуляції із держреєстром. Я нагадаю, за її заявою правоохоронці відкрили кримінальні провадження. На сайті політичної сили сьогодні розповсюдили офіційну заяву, де категорично відкинули будь-яке звинувачення. Там стверджують, що продемонстрували безпрецедентну прозорість у роботі агітаторів, волонтерів, а також джерел наповнення та використання виборчого фонду. І вважають, що така організація роботи має бути взірцем для інших політсил. Найдовшу у світі швидкісну залізницю із Китаю до ЄС можуть прокласти через Україну. Коли чекати початку будівництва, про це після реклами. Дочекайтеся.
что-то в середине головы. На Буковині прикордонники пострілами зупиняли контрабандистів. Неподалік одного із КПП вони помітили чоловіків, які йшли у бік Румунії та несли ящики з цигарками. Почали їх переслідувати, і спершу ділки кинулися на утьоки, але потім передумали і напали на прикордонників. Зупинилися лише після кількох пострілів. За попередніми даними, двох чоловіків поранено. Свою версію подій прикордонники обіцяють розповісти вже завтра, тож деталі чекайте у наших випусках. Відділення «Останньої надії», лікарі Інституту травматології та ортопедії спільно із волонтерами збирають кошти на обладнання для пацієнтів із тяжкими травмами. Чому чиновники відмовились допомагати, знає Даніїл Снісар. Відділення кістково-гнійної хірургії – єдине на усю країну. Сюди щороку із застарілими травмами потрапляють десятки військовослужбовців. Вистачає і тих, хто отримав поранення у звичайному житті. У переважній більшості це складні випадки через тривале або неправильне лікування. Спочатку забрали той дефект, де кось загнилася, потім вже після перелому поставили апарат зовнішньої фіксації. І що лікарі кажуть? Кажуть, буду ходити. Затягується таке лікування через потрапляння у рани інфекцій. У деяких випадках кінцівку доводиться повністю ампутувати. З'являється гнійний процес, на них утворюється так звана біоплівка, яку практично побороти антибіотиками чи якимись іншими методами практично неможливо. І тільки ультразвуковий апарат дозволяє розрушати цю біоплівку і потім вже підвищується після цього і ефективність антибактеріальної терапії. У кістково-гнійному відділенні такого апарату немає, хоча лікарі неодноразово зверталися до чиновників профільних відомств. Але там коштів на обладнання не знайшли. І цей апарат, і деякі інші ми пишемо, але, на жаль, ні великого, ні маленького ми не отримуємо. Мова про ультразвуковий апарат Sonoka 190, який у спеціалізованих клініках, у всякому разі, всього світу присутні і є. По допомогу медики вирішили звернутися до волонтерів. Валерій – переселенець зі Сходу. З командою однодумців вже кілька років допомагають військовим. Він просить не показувати обличчя, аби не наражати на небезпеку родичів, які живуть на окупованих територіях. Вже п'ятий рік Центр волонтерів People's Project допомагає армії. Оскільки зараз війна перейшла в більш позиційну форму і, в принципі, потреби військових все більше і більше покриває держава, ми можемо приділити певну частину наших ресурсів саме соціальним та медичним проєктам. Для них це і справді заклад останньої надії. Ціна ультразвукового апарату – 1 300 000 гривень. Волонтерський центр уже розпочав збір коштів. Зробити внесок можна на сайті центру.
кожна людина може зробити внесок і в режимі буквально онлайн подивитися, відслідкувати по останніх цифрах свого номеру картки або телефону свій внесок і його подальшу долю. Фонд не бере жодної копійки з усіх внесків, абсолютно 100% грошей потрапляють на благодійну акцію. За допомогою небайдужих волонтерам усього за кілька днів вдалося зібрати вже майже 100 тисяч гривень. Даніл Снісер, Сергій М'ясоїдов, подробиці, телеканал «Інтер». У першій міській лікарні Маріуполя з'явився комп'ютерний томограф. Тепер містянам не доведеться їхати у сусідні області на діагностику. Понад 25 мільйонів гривень виділили із держбюджету, чому сприяли нардепи радикали. Як працює томограф, перевірив і лідер радикальної партії Олег Ляшко. Коли нам розказують про медичну реформу, медична реформа повинна бути от як в Маріуполі. Найсучасніше обладнання, найкращі умови для лікування. І головне, щоб зарплата для лікарів була достойна, для санітарок, для медсестричок, щоб вони не працювали на копійчану зарплату. Оце і буде справжня медична реформа. Вернути фельдшера в село, вернути лікаря в місто, вернути нормальне обладнання. Останнім часом парафіяни та священники Української православної церкви все частіше заявляють про захоплення храмів, що належать УПЦ. По селах священникам не дають проводити богослужіння, а людям доводиться збиратися на служби у будинках односельців. Настоятелі кажуть, що лише на Волині із 360 святинь під юрисдикцією ПЦУ забрали 20 храмів і називають це незаконним. Мало того, ті громади, які виявляють вірність своїй церкві, зазнають утисків та залякування. Не піддаватися на провокації, не впадати у паніку та не вдаватися у крайності, закликав вірян намісник Свято-Успенської Почаївської лаври митрополит Володимир. Деякі стараються, мов, наперед опередити, і казати, що з часом прийдуть монастирі. Монастирі не переходили і нікуди вони не перейдуть. А тому ми постійно просимо Бога, щоб Він не помрачив наш розум. Дорогі браті і сестри, не будемо падати в паніку, не будемо даватися в крайності. Ми вже добре знаємо, що Христова Церква завжди переживала якісь-то іспити. Ну і тепер, в 21 столітті, нам з вами приходиться пережити те, що ми з вами переживаємо. А тому будьмо крепкі в вірі, стараємося не піддаватися ніяким провокаціям, тому що якщо ми лишимо себе правильної віри, ми лишимо себе вічного спасіння. Тільки постараємося вдуматися в ці слова «вічного спасіння». Аж якщо ми, не дай Бог, не унаслідуємо вічне спасіння, то ми вічно будемо страдати і каятися в тих помилках, які ми допустимо під час нашого тимчасового земного життя. А тому стараємося бути вірними Богу і Його Святій Православній Церкві, в якій ми з вами і знаходимося. Понад 20 мільярдів доларів Україна може залучити на реалізацію проєкту високошвидкісної магістралі системи міжнародного транспортного сполучення. Її розробили вітчизняні експерти. Йдеться про швидкісне переміщення вантажів та пасажирів між Китаєм та Євросоюзом. Більше у нашому матеріалі. Україна може стати хабом для найбільшої в світі швидкісної транспортної системи. В Україні розробили проєкт, який з'єднає Азію і Європу швидкісними залізничними коліями. На сьогодні склалося так, що основний товарообмін між Китаєм і країнами Євросоюзу виконується або за допомогою морського транспорту, це займає від 30 до 40 і більше діб, або в невеликих поки що, але наростаючих обсягах по Транссибірській магістралі. З Китаю через Казахстан, Росію, Білорусь, на Польщу і далі. Суть проєкту – з'єднати зручним, швидким і безпечним транспортним сполученням найбільші товарні ринки світу – Китай і країни Європейського Союзу як найбільш платоспроможний ринок. З'єднати так, щоб весь транзит товарів і перевезення пасажирів проходили, звісно, через Україну.
Асоціація «Високошвидкісні магістралі» – розробник проєкту. Згідно плану, залізнична артерія тягтиметься від китайського міста Урумчі, далі через Казахстан, Киргизстан, Узбекистан і аж до Каспійського берега в Туркменістані. Звідти на контейнеровозах вантажі потраплятимуть в Баку і до Чорноморського узбережжя Грузії. Далі Чорне море – це приблизно 1100 кілометрів по Чорному морі. І ось вже наш контейнер опиняється в Україні. Україна на той час запропонує свою високошвидкісну магістраль із швидкостями пасажирських поїздів 350 кілометрів і швидше. І по тих же коліях буде швидка доставка вантажів в контейнерах. Від українського кордону вантажі вже розходитимуться по всій Європі. За підрахунками українських експертів, проєкт дозволить скоротити час доставки товарів з Китаю з 40 до 5-7 діб, а перевезення коштуватимуть значно дешевше за авіа. Головне ж, дозволить зменшити залежність від північного сусіда та залучити чималі інвестиції. Проєкт дозволить фактично задіяти 20 отраслей економіки. Открыть порядка 500 тысяч рабочих мест. Проект позволит привлечь инвестиции порядка 23 миллиардов долларов. Если мы это не сделаем первыми, это сделает Россия. Мы упустим инициативу, мы упустим шанс на модернизацию своего транспортного машиностроения. Ми впустимо шанс на модернізацію економіки в цілому. Високошвидкісна магістраль даватиме Україні щорічний дохід в понад 14 мільярдів доларів, рахують експерти. Перевозитимуть і пасажирів. Центром проєкту може стати Жмеринський вагоноремонтний завод, де, за словами експертів, є можливість запровадити технології, необхідні для будівництва та ремонту швидкісних потягів. Як стверджують в асоціації, починати реалізацію проєкту українська влада має якнайшвидше, адже ще в грудні росіяни запропонували європейцям свій альтернативний проєкт, який не передбачає участь України. За словами Сергія Рудьковського, ідею будівництва високошвидкісної магістралі вже підтримали в уряді. Найближчим часом планують провести круглий стіл за участі послів 10 країн-учасників проєкту. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер. Британську школярку, яка втекла до Сирії, позбавили громадянства. Шаміма Бегам провела 4 роки в осередку тероризму. Нещодавно попросилася додому із новонародженим сином. Утім, уряд їй відмовив. Що буде із дівчиною, розповість Світлана Чернецька. Вона в Лондоні. Шаміма Бегам народилася і виросла в Лондоні, але більше не британська громадянка. Паспорта Великої Британії вона позбулася через підтримку тероризму. Шаміма разом із двома шкільними подругами втекла до Сирії 4 роки тому, коли їй було 15. Ця подія не лише стала потрясінням для країни, але й посприяла поширенню пропаганди ІДІЛ. Британки надихнули багатьох інших дівчат світу приєднуватися до терористичної організації і ставати дружинами джихадистів. Тепер, коли так званий халіфат розпадається, деякі британці хочуть повернутися. Але я чітко заявляю, у випадках, де загроза залишається, я без вагання буду запобігати поверненню. Це дуже просто. Якщо ви підтримуєте тероризм, мусять бути наслідки. У Британії міністр внутрішніх справ одноосібно може ухвалити рішення про позбавлення громадянства. Щоправда, це може відбутися лише у випадку, якщо у людини є паспорт ще однієї держави. За міжнародними законами не можна залишати людей взагалі без громадянства. Шаміма насправді не має другого паспорта, але її мама громадянка Бангладеш, тож вона автоматично може отримати це громадянство. Це дуже малоймовірно, що вона поїде до Бангладеш, адже там дуже жорстко розбираються з людьми, причетними до тероризму. Можливо, що її сім'я в Лондоні звернеться з апеляцією щодо її громадянства до британського трибуналу. Але це може зайняти дуже багато часу – 2-3 роки щонайменше. Зараз Шаміма перебуває у таборі для біженців у Сирії. Вона заявляє, що не шкодує про приєднання до ІДІЛ, але хоче додому заради новонародженого сина, адже двоє її старших дітей померли через погане харчування і хвороби. Обіцяє навіть, що готова пройти курс дерадикалізації, але країні невигідно повертати членів ІДІЛ додому. Їх надзвичайно важко притягнути до кримінальної відповідальності, навіть якщо це були активні бойовики, адже тутешні суди вимагають залізобетонних доказів провини, а їх зазвичай нереально отримати. Тож легше просто не впускати таких людей до країни. Лондон уже позбавив паспортів понад сотню британських бойовиків, які вступили до терористичних угруповань за кордоном. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».
У Лос-Анджелесі сьогодні стартує Оскарівський тиждень. Підготовка до вручення найпрестижнішої кінопремії світу. Вона традиційно починається із того, що на Голівудський бульвар привозять перші рулони знаменитого червоного килиму. А мій колега Дмитро Анопченко стежить за всім, що відбувається, і бачив місце проведення церемонії таким, яким його зазвичай не показують глядачам. Ось такий вигляд має зараз знаменитий Голівудський бульвар. Погодьтеся, ніщо не нагадує ту знамениту картинку, яку ми з вами звикли бачити у неділю в день трансляції. Саме тут ця трансляція відбувається, саме сюди приїжджатимуть зірки. Ну і зараз, бачите, голівудська команда має 5 днів для того, щоб все тут змінити. Багато світла буде, багато камер, і ви вже бачите перші приготування. Це перші рулони знаменитого червоного килиму, який просто на наших очах почали розкладувати. Килимковій команді, а це 21 майстер, найкраще, кого тільки змогла знайти кіноакадемія, доведеться до суботи розстелити тут 2000 квадратних метрів покриття. Перенести, розкласти і у приміщеннях, і на вулиці величезні рулони з загальною вагою понад 5 тонн. Каліфорнійська погода зараз мінлива, тож, аби не ризикувати, цього року вирішили накрити майданчик прозорим пластиковим дахом. І кінозірки зіткнули з полегшенням, їхнім зачісками сукням нічого більше не загрожує. Є й нововведення. Сцену вперше прикрасять живими квітами, закупивши для цього 40 тисяч троянд, а ще 26 тисяч кристалів Сваровські. Оскарівські сходи, від яких буквально кілька кроків до сцени. За всі ці роки вони пам'ятають багато скандалів. Щороку команда намагається їх уникати, втім не виходить. І цього року теж є гучний скандал. Він пов'язаний із достовірністю конкурсних картин. Серед претендентів на «Оскар» зараз величезна кількість фільмів, де в титрах написано «засновано на реальних подіях». І в категорії «найкращий актор» і «актор другого плану» четверо з п'яти номінантів грають реальних людей. Фредді Меркурі, Вінсент Ван Гог, Джордж Буш – цей перелік можна продовжувати. Ось тільки достовірності у багатьох фільмах, як з'ясувалося, небагато. «Богемська рапсодія» – історія групи «Квін» може стати найуспішнішим музичним байопіком за всю історію Голлівуду. Але якщо переглянути фільм, а потім перевірити факти, і сам гурт створили не так, як у кіно. І розпався він зовсім не так, як у стрічці. Особисте життя Фредді Меркюрі і навіть історія про те, як він захворів на СНІД, все це чомусь не відповідає дійсності. Та ж сама історія із «Зеленою книгою», де критики одностайні і фільм чудовий, і Махершала Алі – наймовірніший претендент на «Оскар». Але родина музиканта Дона Ширлі, якого він грає, обурена. Мовляв, в реальному житті такого і близько не було. Ані дружби, про яку фільм, ані тим більше цієї начебто реальної історії, на якій базується сценарій. Тож на кіноакадемію, яка ледь пережила сексуальні скандали минулого року, тепер чекає ще одне випробування – тест на чесність. І той самий Махершала Алі особисто позвонив рідним кіногерою, якого він грає, і попросив пробачення. З Лос-Анджелеса Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Спокійного вам вечора. Побачимось завтра.